У цьому відео розповім чітко та конкретно, коли треба касовий апарат, а коли не треба касовий апарат, і розповім, як це визначити, в тому числі розповім, як це визначають податківці. Розповідаю таку інформацію, яку ви ніде більше не знайдете в інтернеті, тому обов'язково додивляйтесь цей ролик до кінця, впевнений, вам буде корисним. Ну і також поділіться цим відео з друзями. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Питання касових апаратів насправді мучить всіх підприємців, бо з одного боку, вроді як, наступає закон і каже, що треба ставити касовий апарат, а з іншого боку, як ми бачимо, по ринку конкуренти касовий апарат не ставлять, друзі-підприємці касовий апарат не ставлять. Крім того, є в законі деякі пільги, які дають можливість не ставити касовий апарат. В кінці кінців всі йдуть по найпростішому шляху і не ставлять касовий апарат, хоча в кінці кінців залишається такий неприємний осад, який все ж таки мучає. А чи можливо я все ж таки мав поставити касовий апарат? Чи правильно я вчинив, чи ні? Це якраз зараз в цьому відео ми й будемо обговорювати. До речі, часто з толку збивають також і консультації податківців, які спочатку дали одну консультацію, потім іншою консультацією перекреслили попередню консультацію, і це все закрутилося в десятках консультацій, де абсолютно неможливо знайти якийсь вихід правильний. І не юристу, власне, якраз знайти цей вихід фактично неможливо. Насправді, зараз ми попробуємо з самих основ якраз з цим розібратися. Справа в тому, що касовий апарат – це в народі, а по-правильному він називається реєстратор розрахункових операцій. Ви насправді всі це знаєте. От якраз реєстратор реєструє розрахункові операції. Тобто все, що розрахункова операція, воно все має бути зареєстроване касовим апаратом. Тобто, для того, щоб зрозуміти, що нам треба реєструвати, нам треба розуміти, а що таке розрахункова операція. Насправді, слава Богу, закон дає відповідь, що таке розрахункова операція. Закон вважає, що розрахункова операція – це приймання готівки, це приймання платіжних карток, це приймання чеків, жетонів та тому подібних речей. Тобто ознаки розрахункової операції зрозуміло. Якщо у нас буде нерозрахункова операція, то ми її не будемо змушені реєструвати, як наслідок нам не потрібно буде касовий апарат. Окремого визначення, що таке нерозрахункова операція, в законі немає. Тому ми будемо виходити з того, що в нас є чітко, що таке розрахункова операція. Все, що є нерозрахунковою операцією, воно виходить поза межі того визначення, яке ми з вами проговорили. Щодо першої ознаки приймання готівки, тут все просто. Якщо у вас самий простий магазин, де ви берете в людей готівку і видаєте їм решту готівкою, тут потрібно касовий чек. Тобто вам знадобиться реєстратор розрахункових операцій, щоб зареєструвати цю розрахункову операцію. Щодо третьої ознаки приймання чеків, жетонів і тому подібних речей, в принципі, тут все теж зрозуміло. Це не зовсім популярні способи розрахунків. Вони характерні, наприклад, для метро, де ви використовуєте жетони, або для вендингових якихось апаратів. Вони є не дуже популярні, в принципі, тут все зрозуміло, ми їх теж розбирати не будемо. Найбільш проблемною ознакою є друга ознака – це приймання карткових платежів. Що це таке? По суті, нам треба розуміти, якщо ми приймаємо картковий платіж, він завжди буде здійснений на наш розрахунковий рахунок в банку. Тобто в банківській виписці будуть абсолютно всі платежі. Якраз банківська виписка і містить певний секрет, як зрозуміти, яка операція є нерозрахунковою, а яка є розрахунковою. Крім того, очевидно, що і податківці при перевірці беруть вашу виписку з банківського рахунку і на підставі цього роблять висновок, яка операція розрахункова, яка не розрахункова, чи мав у вас бути касовий апарат, чи не мав бути касовий апарат, і чи можна до вас застосувати штрафні санкції. Тобто про те, що ми з вами зараз будемо говорити, те саме роблять податківці на перевірці, і ви зможете себе превентивно проконтролювати. Як взагалі працює перевірка банківської виписки? В банківській виписці є декілька реквізитів, але в розрізі закону про реєстратор розрахункових операцій важливо два. По-перше, це призначення платежу, найменування платежу. І по-друге, це рахунок, з якого вам прийшов платіж. Власне, якщо в призначенні платежу або в найменуванні платежу пише еквайринг, портмоне, лікпей чи тому подібні засоби, це точно завжди буде розрахункова операція. Але чому саме це буде розрахунковою операцією? Тут треба звертати увагу якраз на номер рахунку, з якого прийшла ця платіжка.
Справа в тому, що для звичайного платника виглядає так, що людина заплатила картою, гроші знялися з її карти і пішли на рахунок підприємця. Тобто зразу з карти платника на карту підприємця. Насправді все не зовсім так. Справа в тому, що банківська система трішки складніша, і коли ви платите, наприклад, еквайрингом, то ці платежі йдуть через певні транзитні рахунки, залишаючи якийсь слід в кодуванні, і аж тоді надходять до рахунку підприємця, який отримує оплату. Знову ж таки, ми вертаємося до того специфічного кодування. Є постанова НБУ, посилання на яку я вам залишу в описі до цього відео, щоб ви могли завантажити і ознайомитися з нею. Якраз в цій постанові НБУ є повністю всі банківські кодування. Якраз по цих банківських кодуваннях ми будемо розшифровувати коди і дивитися, чи є це прийом якоїсь платіжної картки, чи це не є прийом платіжної картки, відповідно, це не буде розрахунковою операцією. Давайте проаналізуємо один з видів платежу, який є еквайрингом. Ми бачимо в призначенні платежу, в найменуванні платежу, що це еквайринг, і я вам спеціально виділив кодування, де треба дивитись, бачимо, що там є 29-24. Якщо ми відкриємо постанову НБУ, то згідно постанови НБУ 29-24 це буде платіж, який здійснений із використанням платіжних карток. І це якраз пише в розшифруванні постанови НБУ. Таким чином 29-24 це завжди кодування, яке є з використанням платіжних карток і яке завжди буде розрахунковою операцією. І в принципі в більшості це є еквайринг, хоча деколи це не тільки еквайринг, про що ми поговоримо далі. Насправді, у цих банківських кодувань в постанові Національного банку їх є сотні. Станом на зараз я вам дав покрокову інструкцію, як, в принципі, можна перевірити будь-яке кодування згідно тої постанови Національного банку і подивитися в вашій виписці, яке саме у вас кодування. Ви можете дізнатися, в принципі, любий код, чи буде він платіжною банківською операцією за допомогою платіжної картки, чи ні. Якщо там згадується про платіжні картки, це розрахункова операція, вам касовий апарат треба. Якщо там не згадується абсолютно ніяк платіжні картки, то тоді це не буде розрахунковою операцією. Ви з такими операціями зможете працювати без касового апарату. Але насправді давайте ще розберемо декілька типових прикладів, щоб у вас було не замало інформації для аналізу. Досить часто всі дають свою ключ-карту для того, щоб клієнт міг оплатити, або рахунок IBAN. І в таких випадках кодування, згідно Нацбанку, виходить 2600, 2620, 2902. Якщо ви переглянете постанову Національного банку України і почитаєте розшифрування до цих кодувань, побачите, що це є прийом платіжних коштів за вимогами підприємств або за вимогами фізичних осіб. Там не згадується прийом платіжних карток, власне, тому це і не розрахункові операції, і вам не треба на такі операції касовий апарат. Але, на жаль, не все так просто, як би хотілося. І в цій бочці меду є певна ложка дьогтю. Справа в тому, що є дві такі типові проблеми. Деколи банки роблять помилки в банківських кодуваннях, і хоча ви очікуєте, що ця операція буде не розрахунковою, вона стає розрахунковою тільки через те, що банк помилився в кодуванні, це стається не часто, але деколи стається. Крім того, є другий нюанс. Справа в тому, що коли вам людина платить з якихось різних не дуже популярних банків або платить з різних не дуже популярних терміналів, деколи платежі з таких банків чи терміналів показують як еквайринг, і це є розрахунковою операцією. Ось вам один приклад з практики. В нас є клієнт, якому платили на рахунок IBAN через касу банку, Райфайзенбанку, і цей платіж прийшов з кодуванням 29-24. Ще раз, ми 100% знаємо, що платили через касу банку, ми 100% знаємо, що платили на рахунок IBAN, і все одно цей платіж був як розрахункова операція з кодуванням 29-24, і в разі чого це ваша проблема, і податківці будуть вас штрафувати за таку розрахункову операцію, якщо на неї не був виданий касовий чек. На жаль, на практиці такі непрогнозовані випадки стаються, і з цим потрібно жити. Справа в тому, що навіть якщо у вас буде декілька таких випадків, це не означає факт, що вам треба на все ставити касовий апарат. Якщо у вас буде перевірка, штрафи будуть тільки за ті розрахункові операції, які були з помилкою. За нерозрахункові операції, тобто більшість тих операцій, які у вас в банківській виписці, штрафу не буде. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Тепер ви точно знаєте, як перевірити, чи потрібен саме вам
касовий апарат. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео, буду радий вам допомогти. Обов'язково ставте цьому ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, тому що попереду ще дуже багато цікавого. І побачимося з вами в наступних відео.